Він почав дружити. У таких дітей зазвичай немає друзів, тому що вони емпатичні дуже. Вони в собі, їм ніхто не потрібен. Мама шестирічного Тимофія Юлія Подорожна розповідає, в її сина аутизм. Рік тому вона із мамами таких же дітей із Меджибіської громади об'єднались, щоб разом допомагати своїм дітям знаходити друзів та соціалізуватись. Тут вони проявляють один до одного якісь почуття жалості, вони жаліють один одного, вони бачать один одного. І це дуже круто, коли ти бачиш, що твоя дитина дійсно до кого ще може виявляти якісь емоції, окрім як для батьків. Мама 13-річного Артема Альона Шамшина каже, місце для дітей з особливими освітніми потребами в громаді необхідне не лише дітям, але й батькам. Ми переймаємо досвід інших матусь, ми спілкуємося, можна сказати, радимося. Є такі речі, що ми можемо не звертати увагу, а є такі, що гіперопіка. Простір для дітей з особливими освітніми потребами в Меджибіській громаді відкрили в приміщенні дитячого садка. Тут разом зі своїми батьками будуть займатися 9 дітей із аутизмом, дитячим церебральним паралічем, синдромом Дауна, розповідає мама дитини з особливими освітніми потребами, голова місцевої громадської організації «Серця віддані дітям» Оксана Гуцалюк. Маємо такий свій куточок, де ми можемо навчати дітей тому, чому, наприклад, не завжди спеціалісти можуть навчити дітей. Наприклад, не може спеціаліст повести нашу дитину до кафе, не може повести до басейну, не може завести в театр. Ми це робимо. Коли створилася організація, ми на цьому поставили акцент. Ми їдемо, ми так само, як звичайні діти, ми займаємося, ми вчимо, ми розвиваємо. На ремонт в приміщенні витратили 400 тисяч гривень коштів з місцевого бюджету. Всіма необхідними меблями та оргтехнікою простір забезпечили благодійники, говорить меджибіський селищний голова Олександр Ткач. Ми його облаштували повністю, так як по вимогах, по потребах для таких дітей. Це і пандус, це і туалет для дітей з особливими потребами, це і пожежна сигналізація. За його словами, загалом в громаді проживає 20 дітей із особливими освітніми потребами. В майбутньому до них запрошуватимуть на заняття фахівців. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.